ой, гинде вона на дворі. Зайди туди, і вона на дворі стоїть. Все сдвинулось со своих привычных мест. Даже хутора. Люди хотели жить вместе. Вместе делить заботы и радости. Добрый день. Мы за архиву збираємо успоміни старих людей, як колгаси будувалися. Може, ви нам що розкажете? Ну хорошо, я коня заведу, я приду зараз. Давай. Ну, встретимся, честно. А у яким годі у вас почали створати колгаси? Ну, раньше в некоторых областях, а в нас в 50-х начался, в нашей деревне. Ага. Вот, что, ну, колхоз был бедный, коньми пахали, коньми сеяли, и получали 500 грамм хлеба на трудодень. Никаких ни А денег, ніхто його й ничего. не давав. Так а як жили? На що жили? Плохо жили. А полгода ничего не получали. 6 месяцев не получали ничего. А може, як іще заробляли? Ну, там, може, продавали щось? Продавали, яйця. куры держали, десяток на рынок, всего лишь зато и кило масла корову держали, продавали, всего лишь деньги получали для того. Заробишь 3 рубля, ну, 5 рублей, больше нет. В общем, заработка не было никакого. Як стала конопля, то ми вже стали тоді багаті. Не багатий, не говори. але вже який став рубель уже. Рубель був за одну Став. коноплю, а за бульбу не було нічого, і за гречку, і Ні, за жито. Воно за коноплю, які багаті. Ну, але ж все одно ліпше, як за Ну, трудодень. тільки що ліпше багаті не були. Багаті не були. А хто агітував за колгас? Як огородній? Да що? Ну, як писали в колхоз, А, та бувало, як огородній ходив до стука в окно, Матвій, пишися в колхоз, а не хотіли вписатися? ну, ходили, чоловік був актив, так і називався, тоді не було ще Місцевий. комуністів. А? М'ясовий. М'ясовий. Ну, місцевий Новодворський, нашого села. Ну і з району приїжджали, і ходили чоловік 3-4 по хатам пишися в колхоз, а в колхоз боялися писатися. Утекали, не писалися, тому що як то було дико, що таке колхоз. Коли я була зіновада, прийшли, ну, представитель колхоза напав, воно записується в комуністі, там ще кілька дівчат таких забрав. Ну, вже ми, типа, я того, заявлення би понаписували все, а гетто до мене вже ходив. Дорожила, а він каже, як ти запишешся в комуніст, я тебе замуж не візьму. Звісно, власть була комуністів. Ми примерно ту хату свою строїли, завезли чисто все. І дерево поставилися, участка собі зайняли, і всі документи хазяїн побрав в колхозі. А за ніч комуністи наше дерево звернули да привезли на свою хату. Чого поставили бутилку, підперли ковбасою, Ну. і вся власть пішла, і документи все чисто, як підперли ковбасою бутилку. Ну, да. Безправ'я було. Безправ'я було. Да й ми документи виробили там на вчастка і все. А він був комуніст, який строїв там хату. Да й вони всі комуністи, що в колхозі председатель, да всі, да. Нас стулі прогнали, і дерево наше пооткидали, і все.
Да от яке було право комуністів. Новое життя нараджалося на землі Білорусі. Перемог калгасний лад, і позналася радость колективної праці в колгасі. А ці крали люди з колхоза? А не було що красти. Ну і чому? Ну, а А що? яке ж тоді крадіння? В колосся пойдуть, до колоска день одріжуть від копи. Збирали колося по полю. Збирали, ну, Да. і колоска, бо я знаю, моя мати ходила, то дені із копини одріжуть колоска того коп. В основному ходили, збирали колося Збирали, ну. по полю. Ну, крали, яка ж кража була? Нема чим корови наслати, нема чим поросяти наслати. Іде баба з ножкою до стирти, то сторож пойме, да подере того в'яжича, да шию штрапує, от таке є було. До стерді, що ти з соломи брати, як не снопа. Ну, соломи, Ну. соломи. О, чому ж не крали? Бо скирди були. Крали, а крали, яке пойдуть у реку, нас косили сіно, так ще на день трохи принести корови, бо не було чим кормити. Та от такий крадіж був. А що там, які вищі начальники чи що, то ми ж того не знаємо. А колхозник ниць що він поради, огете. Бульбину до нього, як копають уже бульбу, то ту бульбину день засипле в землю, да вже потім пойде пошукає, да на вечеру принесе. Да, от таке крадіжка було. Але ж було весело. Колхози строїлися, було весело. А тепер вже то і весело, що тепер усього хватає, всього і достаток, але тепер то і весело, що нема, що ніколи була. От що. То вже тепер, що ніколи була, то я старая. Але гетим молодим, яка то тепер життя? Тиняки джаси правлять, до ніякого не танця, до не що. А бувало були танці, да собі краков'ячок був, да полька була, да пуцпанець був, да такі все, да ті дівчата подиваються, повбираються, да красота. От я коли хочете покажу свою фотографію, яка я була молода, да яке вбрання було хороше. А тепер що ногавиці, да аби що, да. Ученые могут поглядеть, историки, и могут некую информацию, которую вы нам рассказали, выкористать. Ага. И вот просим вас подписать. Холодна вода і добра, і чиста. Пожалуйста. Дякую. Ходили після війни, переписували в геби, ви тепер ходите. Що в кого пропало, що в кого згоріло, що в кого. Але ж за ниць нам не платили, за ниць нам не давали, ніщо. А ще ми до колхозу жили, гетак. Колхозу в 49-му став, а ми ще жили, ну, так. То собі ж покупляли і коні, і корови у нас вже були, і все гетає. Ну, а вже як вже порядок став, як вже колхоз, ой, то і в колхозі. І молоко треба за корову здати, там нікілького літру, або маслом, або молоком. Треба здати і телюка, треба здати і овечку, і добре ж було. Держали люди, бо треба було і в осені заріжеш, держали, а потім що? І за гуси плати, що пасуться на попаси, і за коров, за коня плати. Хто й пішов у колхоз, то вже так, а хто не пішов, то податок був великий за коня.
А грошей не давали ж теж. Довго не давали, потім вже у кінці року ніякі начислять рублі. А так, хто як міг. І на 10% робили, 10 стожків зробили тобі один стожок. А то на третяк робили. 2 стожки в колхоз, а один собі. Ну то ж теж один стожок зробиш, не вистачає корови. Ще треба насмикати в'язками на вишки, повен хлів, щоб до морозу продержати корову, не воткнеться нікуди. Не було у болоті вода, як не замерзне, значить не достанеться до стожка. Тепер все пішло на машині, а ми вже вручну робили. От тому ми й довго живемо. Да. Добрий день. Заходьте. Розповідь історію. Як раніше люди жили, як вёска жила. Ось, може, ви нам розказали. Ага. Вы, пожалуйста, пройдите в комнату, туда пройдите. Туди, так? Туда, да. Потом где внуки приехали. Ага. А я босая, голая, я переоденусь хочу. Ну, хозяйску, да. Сюди зайти. Проходите. Меня с Польши выпустили. Пані може по-польську розмовляти? По деревне были так. Есть 3 сына, 3 загона ему дают. Тому каждому по загону. У других 5, по 5 загонов. В каждому по загончику. Эти люди это все свозили потом в свои сараи. А теперь уже пришла жатва. Уже колхоз забирал это все, это зерно, это все, эту уборку. Да, колхоз делал. Люди жали, а везли в колхоз. Да, вот так колхоз строили. В 49-м году, помню, заявление написали, потом собрание, приняли в колхоз, приехали, забрали пол клуни, забрали борону, забрали воза, забрали коня, все, осталось гол, как сокол. Вот как было приятно. Да. И овцы дали, и... Ой. Да, это все было наше уже. Не твое, а наше. Общее. Гэта тады яшчэ працадні былі? Да, ой, трудодни. А на трудодни денег не давали. Давали зерно, давали бураки, давали картошку. Привезут тебе, скинут картошку, да и кушай. И бурачки, и все. Зерна. Ты в колхозах родила хорошо тогда, хорошо родила. Урожай были, а вот денег было, судьям было. А что мы заработаем? Рубль, 80 копеек. Вот такие были заработки. Як 3 рубля заработаешь, это было ой-ой-ой, как хорошо. Крали, конечно, что крали. Кто мог, тот делал. Да. Да. А што вось людзі казалі? Гэта ж, красці, гэта ж грэх? Некоторые говорили, что это же наш труд. Это наш труд. Это мы свой труд берем. Это вроде бы не крадешь, а я беру, это мой труд. Потому что я работаю, а получаю мало, значит, я могу взять. Да, потому что и от Бога грешно, и от людей смешно. Але вот так люди решали, что значит, я тут работаю, я могу взять. Да. Да. Мы же были кулаки. Потому что у нас было чисто в доме. Мы перешли в дом новый, старенький дом был у нас, там стоял, но мы в 40-м году перешли в новый дом. Еще были стены, бревна только, то, чтобы эту моха тут повырезали. Ну, мы как-то так в культурный образ жизни вели, католики мы.
А по деревнях этого не было. У нас стол всегда был засланный. На этих были макатки, называли, как теперь их панно называют. Вышитые были. У нас чистенько всегда было. То нам привезли бумажку, чтобы кулаки. То хорошо, что был председатель сельсовета такой хороший, что говорит: Юся, вывози пчел из огорода, вывози с сада. То папа вывез туда немножко за деревню, эти улья свои. Да, а приехал, подослали, начальничка пришел, говорит: я хочу поросята купить, а уже поздно, я же никуда не пойду. Куда же я ночью пойду? Уже в Пинск пешком не зайду, а чем больше было ехать? И пошел, пришел, ну ночуйте. Положили его на печке спать. Мама сварила зачирочки с ржаной муки, так как мы ели. Да молочком забелила, и он ел с нами. А его подослали, чтобы он узнал, как мы живем, чтобы кулаков вывезти в Сибирь. Мама насушила 2 мешка сухаров. Вот что было. Да, вот так было. Было тяжело было. А податки, надо было зерно сдать, податок, то срочно, такое, столько надо сдать. То мужчины цепами, знаете, молотили цепами, а мы дети еще были, то мы об стенку били эти колосья, выбивали зерно, чтобы скорее это намолотить и сдать это зерно. О, это история, Боже, эту историю, такую книжку написал бы. О. А каля крижа, ми ще ж криж. А, ось тут. І треба було повернути наліво. А може той дом, ні? Чи ні, ви ж скажете? Зовсім дихати немає ще. И он сказал, последний дом справа. Угу. До Марусі? До Марыся 24-го года. Маруся, да. Я думаю, що ви розумієте це. Ось, до речі, домок такий жінка. Добрый день. Скажите, коли ласка, вас зовут Барсук Мария? Да. Мария Ивановна, так? А мы з Белорусского архива вусной истории, з Минску. Чи можна зайти до вас у двор? Можно. Здравствуйте. Мы збираем успомины старых людей, записываем про життя вёски, что тут адбывалася, як тут колгаси ствараліся. Скажите, коли ласка, чи можна з вами порозмовляти? Можна. Можна? Сядайте. А скажите, а чи можна у дом зайти? Бо буде так зручнее, тому що ми будемо записувати на диктофон нашу розмову. Как ні ветер не замінав, нічого не замінало. Дякую. Як не хотіли в колхоз йти. Боже мой, війна була теж з тими колхозами. І от батько ж наш не схотів в колхоз пойти. Він десь у Росії як був, то не ж наслухався, що то було все своє, а то віддати все треба. То нас і мучили після цього. Тому що забрали поле, забрали усе так, би то, що з поля, це позабирали все. І ще обкладували налогами всякими. І зерно заплатити, і її здати, і кожу со свиня здати, 50 кілограм м'яса здати. Це откуда хоч то бери його, а треба здати. Тому що і ще навіть потім батька забрали в Карелофінськ за це. Ну просто ні за що, якби проступників на вулиці був, навіть в хату не пустили, щоб переодітися, що за його і зразу вже всі совет мати потім занесла одежку, йому дала. То забрали десь в Карелофінськ, 5 місяців був там батько. От у нас іще, як от вже колхоз забрали батька, то забрали з поля і приїхали і забрали з сарая все, зерно, що було, все вибрали. То от ми вже після війни, то ми тут голодали.
Тому що у нас картошка наросла немножко, а вже хліба то не було. А вже той брат мій, от батько не пішов в колхоз, а він ще холостяком пішов в колхоз. А батько затяв з таким, не пойду і все в колхоз, не пойду. Я не скажу ніяко. І ми ругалися, тому що нам теж хуже було. Ну, всяка така на нас же валилося. От і його й забирали в той Карелофінськ. Теж пішло, нам треба самим справлятися. У колхозі люди будуть в колхоз робити, а я їздила канави копати по болотах, як обсушували болота. Я всю Білорусію проїхала. Потім я в колхозі подумала так, якщо вже можна на такій роботі робити, то я почому в колхозі сказати, я боюся красти. От, а то вже дивись, ночі йдуть люди, там солому треба набрати, принести, навіть і картошку виривали. Ну, на ферму пойти, то ні, не то і муку воровали, і молоко воровали. Ну, а як ви лічите, хто лепше жив, ви чи колхозники? Колхозники, звісно, лучше жили. Колхозники лучше жили. Все одно ж потім понастраювалися, ну, хоч і на полі. Вони вже там на полі роблять, вони там хоч де-то що заплатять, що то ворують. І їх краще вийшло. І їх не обкладали налогами стільки. А це ж налоги. От представте, з чого тут здати тих 50 кг м'яса кожен рік. Де ти його хочеш бери? Молоко, те ж молоко вже сам не їси. Бо треба, а паші не було так много. Корови, зараз от лучші корови, побільше молока дають, а тоді немного молока давали корови. І треба ж все віддати було. Ми проголодь жили. Везут хлеб бедняки, готовы отдать последнее ради новой жизни. Куда? Куда? Ану! Ану додому. Хазяїна дозовуть Шура. До його зовуть всі Шурка. І маленькі дітки, і всі знають, що то Шурка. Як то ви сказали? В колхозі робила? На машині дизелі ніхуя не заробила, кілогрейки свіжі. З сільсовета сюди. От до сільсовета сюди. Колхози вельми заробиш. Ой, Боже мой, Боже мой. Форца. А як то його? Владимира Форца. Вулиця Форца, да? А так і культурні, да, були? Вот это можете пригадать? На колхозі я родилась, у колхозі моя мать. У колхозі навчилася сербіяночку гуляти. Вас під сербіяночку співали, припівки, да? Да, як же. Ей, ти, куди заліз? Куди? Може вам картошки подогріти на сковородці? А коли ось лепей за все жилося, коли добре жилося, який час? У який час? А хто його знає? В який час? Ну, як став колхозом, достали вже не трудодні, а стали гроші. Достало ліпше йти. Бо ми робили ще за палочки. І ще пойдеш, запише тобі один день. А платив і по 5 копійок, як були ті гроші. Копійки ще.
на день 5 копійок, ну, на трудодень. Потім по 10, і по 5 було, і по 6 було, і по 7 було, всяк було, як виходило у колхозі. А як у колхозі виходило, хто його знає. Але скільки дасть, стільки добре було. А потім вже трошки і поліпшало. Вже як я доїла, то вже і поліпшало. Неколи з піснями робили. Коноплі треплем. Знаєте коноплі? Да треплем. Та які є пісні, дівчата заведуть. Та ще й посядяться у коросту тую, бо ноги не померзли. Зимою ж, та в хліві. Да, батько зробить таку трепачку, да трепало, да зайдем, да треплем, а потім співаємо. Ой-ой, а ввечора з клуба йдемо, да співаємо, це село. Було веселіше жити, а тепер один одного не любить. Всініки злі, недовольні. А каца й хватає всього. Побачив магазин, зайди, так. Воно давай гроші, що хочете. No. Понад лісом, понад гаєм, голуби летели, не успели оглянуться, годи пролетели. Чув таку? А як там далі? Запрягайте, хлопці, коні, коні ворони. Дай поїдем доганяти, годи молоді. Дай поїдем доганяти, годи молоді.